Електроніку цьогоріч виповнюється чверть століття, та виглядає він напрочуд сучасно. Недарма ж виграв цьогоріч 3 тендери і планує оздоровити до кінця року 4,5 тисячі малюків. Зараз тут їх до 400. Ранок діти розпочинають із традиційної зарядки. Четвертокласник Вітя теж справно вимахує руками. Він тут уперше, та від табірної зміни у захваті. Каже, знайшов багато друзів, з якими можна і в футбол пограти, і на дискотеку сходити. Мені тут дуже цікаво. І для мене, як для першого разу, дуже сподобалось. Мені здається, що це найкращий табір в світі. Більше запам'яталися дискотеки, коли ми проводили час з друзями і всякі цікавинки. Гості, які завітали з перевіркою, передовсім спілкуються з дітьми. А скажіть, будь ласка, чи є у вас бажання, щоб приїхати ще один рік, другий, третій, враховуючи? Після фізкультури усі прямують до їдальні, де вже накриті столи до сніданку. Тут у залі для малечі 6-річна Даша за обидва вуха наминає пельмені. Каже, смачно. Між тим гості старанно оглядають кухню та спальні корпуси. З ретельного обстеження розпочинають вони відвідини і іншого оздоровчого закладу, що розташований в Олександрії – джерельця. Тут нині відпочивають і поліпшують здоров'я майже 300 дітей з різних куточків України – Волинської, Чернівецької, Київської, Хмельницької та Рівненської областей. Працівник Держсанслужби цікавиться у головного кухаря дотриманням норм. Ведете журнал реєстрації температурного режиму. Представника рятувальної служби цікавить протипожежний захист. Бачу, в 2014 році слідуюча перезарядка. Згідно норм належності вогнегасників забезпечені? Оглядинами обох закладів перевіряючі залишаються задоволені. Кажуть, хоча і були деякі зауваження, але не суттєві. Просочення дерев'яних конструкцій, горичних приміщень, монтаж автоматичних пожежних сигналізацій приміщень, так як вони потребують значних матеріальних затрат. Але в певній мірі директора позаключали договори з відповідними організаціями по монтажу сигналізації автоматичної і просочення дерев'яної конструкції. Тільки як не дійдуть кошти, то дані недоліки також будуть усунуті. Санітарно-гігієнічних норм і правил в закладах дотримуються. Звісно, є робочі питання, є моменти, але за пропозиціями санслужби, за рішеннями керівників закладів, вони усуваються. Ініціювала цю комплексну перевірку Рада Федерації профспілок області. Наш голова Микола Харитонович Шершун, він практично в першу чергу звернув увагу на те, як проходить сьогодні оздоровчий період для дітей. Було прийнято рішення обов'язково сформувати робочі групи і поїхати в оздоровчі заклади. Поїхати в оздоровчі заклади для того, щоб можна було спокійно, врівноважено, разом із представниками певних служб допомогти, надати практичну допомогу, підказати, як все-таки зробити так, щоб у нас літнє оздоровлення пройшло на високому якісному рівні. Паралельно інша подібна група побувала у Хрінниках. Найближчим часом представники профспілок планують відвідати усі дитячі оздоровчі заклади області. Галина Баранчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».